Які домашні завдання є? Про які йдеться домашні завдання, що ми маємо виконати, щоб нас прийняли нарешті до НАТО, чи хоча б дали оце, як його план там? План дій членства. ПДЧ, так. Що ми маємо робити і що ми не робимо зараз? Насправді, за останні 7 років в українському парламенті було розроблено не один законопроект, який ініціювався і створювався спільно з радниками країн НАТО, спеціалістами з безпеки, наприклад, законопроект про службу, про реформу Служби безпеки України. Цей законопроект давно є на столі, він був на столі у Петра Порошенка, він є на столі у Володимира Зеленського. І для мене, наприклад, незрозуміло, чому український парламент зволікає з прийняттям цього закону. Точніше, я розумію, чому він зволікає. Але мені не зрозуміло, чому перед обличчям російської агресії, чому перед обличчям необхідних кроків в бік НАТО в черговий раз ці законопроекти, ці законодавчі ініціативи, які, по суті, наближають нас до членства до Північно-Атлантичного Союзу, чому вони не приймаються? Тобто тут потрібно чітко... Може, тому що голосів немає? Ні, голоси в парламенті є, причому я переконаний, що практично противників цим законом не буде. Головне, щоб президент визначився. ОБЗЖ, за майбутнє. Вони не складають більшості в українському парламенті. Це відродження, чи як там? Та й батьківщина так само не буде, буде проти, мені здається. Проголосують, я переконаний, що політика – це мистецтво можливого. Я скажу, що за бажання український президент, я думаю, що перед обличчям російської агресії, мені здається, що взагалі мав би бути окремий сесійний день, коли виключно розглядається питання безпеки і оборони. Виключно питання безпеки і оборони, як першочергові. Тому що не може бути так, що в країні 8-й рік вже почався війни, а парламент розглядає питання безпекового і оборонного характеру, ну, час від часу, коли є нагода. Це ненормально. Так може собі дозволити країна, в якої немає війни, в якої немає гуманітарної катастрофи, в якої немає ворога на кордонах. Так, вона може питання безпеки розглядати там по мірі можливостей. Тут же ж перед нами стоїть величезна робота. Станом на зараз близько 200 стандартів і керівних документів НАТО вже прийняті власне в Україні. І треба розуміти, що там всі ці стандарти НАТО не можуть бути запроваджені за один день. Вони не можуть бути запроваджені моментально. Більш того, частина цих стандартів до нас ніяким чином не долучається, тому що є цілий ряд країн з своїми специфічними стандартами, які так само входять до НАТО. Тобто, насправді, ми мусимо для себе визначити реалістичний план, який ми маємо покласти перед керівництвом НАТО на стіл. Де сказати, що от Україна, український парламент, український уряд, український президент, ми плануємо там за найближчі 3-4 місяці прийняти ось такий пакет законів. От. Що ви скажете? Да, от вони відповідають власне ось таким критеріям. Тобто, наскільки цього буде достатньо для того, щоб говорити про план дій в членство НАТО? Це вже конструктивна розмова з дипломатами НАТО, а не шантаж, що, мовляв, ви нас, якщо не приймете в НАТО, то, власне, ми тоді не зможемо... А я вважала, що це не шантаж, а тверда позиція, що вже вимагає наш президент, прийміть нас НАТО. То раніше були спори, чи нам потрібно то НАТО, а зараз будемо в неблокові, а зараз вже так рішуче наш президент каже, прийміть в НАТО, хочу в НАТО. Хіба не змінилась на краще ця риторика? Чи це, чому це шантаж? Я поясню чому. Тому що є дві речі. Є інфантильність і є відповідальність. Інфантильна людина, вона і інфантильне суспільство, воно сподівається, що воно зможе перекласти частину відповідальності за своє життя, за свою безпеку та оборону на третю сторону. І я переконаний, що Володимир Олександрович належить якраз до тої категорії людей, які думають, що якщо Україна війде в НАТО, то це автоматично означає, що НАТО нас буде захищати, звичайно, а ми ні. Звичайно, що а ми будемо тільки такими партнерами, знаєте, які будуть в кінці столу сидіти і проголошувати тости там за Джорджа Байдена, там за Вашингтон, там за літаки F, там за систему Патріот, там ще щось. А насправді всі країни НАТО чітко розуміють, це колективна система безпеки.
І тут, якщо ми приходимо в неї, ми маємо чітко розуміти, що ми привносимо в цю систему. Ми привносимо тільки власну слабкість і свої загрози на кордонах, чи ми приносимо сучасну армію, сучасні підходи в підготовці, наприклад, сил спеціальних операцій, чи ми пропонуємо свої власні технологічні розробки для країн НАТО, сертифікуємо їх відповідним чином, розширюємо можливості власного оборонпрому, запрошуємо країни НАТО до участі в розробці нових видів озброєнь з розміщенням промислових об'єктів на території України. Тобто, насправді, питання членства в НАТО – це питання не тільки військового союзу. Це питання набагато глибше і військово-політичного співробітництва, і, звичайно, технологічного співробітництва. Тому що, насправді, війна теперішнього і майбутнього – це війна технологій. І тут Україні потрібні не тільки якісні офіцерські кадри, якісні кадри, рядові люди з військовими професіями, але потрібні й технології, які дозволяють українським військовим бути успішнішими, берегти людські життя і випереджувати противника на крок-два вперед. І ось з цим, як на мене, є усвідомленим є проблема, тому що наразі мені здається, що з кожним роком всі ці проблеми в Укроборонпромі, все це переформатування міністерств, передача відповідальності з рук до рук, відсутність прозорості в цьому процесі, вона ніяк цьому не сприяє. Тому що об'єктивно, я вважаю, і я думаю, на це є підстави, Україна могла би бути одним з лідерів виробництва зброї і озброєнь взагалі в світі. І перебування її в блоці НАТО дало би божевільні можливості для нашої промисловості. Не тільки військової, але в принципі промисловості. І це мало би бути пріоритетним завданням для уряду. І я не розумію, чому ця дорожня карта НАТО саме на рівні парламенту досі не прийнята. Тобто я так розумію, що зараз гасло НАТО – це черговий популізм поки що. Це неусвідомлена вимога політичного керівництва.